У перші вихідні літа Дніпро полонить ціла низка спортивних подій. 3 червня на паркінгу ТРК «Мост Сіті» пройде фестиваль екстремальних видів спорту. В цей день всі екстремали міста і гості свята об'єднаються заради допомоги в закупівлі медичного обладнання для обласної дитячої лікарні. Захід розпочнуть о 10 ранку. У програмі фестивалю – змагання і майстер-класи з ролер-спорту та біоміксу. Серед дітей проведуть танцювальні батли у стилі хіп-хоп та брейк-данс. Відбудеться і конкурс графіті. Увечері гостей фестивалю очікує музичний сюрприз. Кращі рок-команди міста завершать літнє свято екстриму. У нас вход платний, звісно, це буде благотворительний взнос, що все опять відправиться на закупку обладнання їм для кабінету реабілітації, як ви вже говорили, тому що всі ми знаємо, що когда ребенок болен, мы собираем средства сначала на то, чтобы провести операцию или вытащить его из основного там диагноза, да, но реабилитация занимает важнейшую часть у этих деток, и это всегда проблема, приходится их отправлять в другие города, иногда это очень тоже сложно, и родителям, и детям, и, конечно, лучше всего, когда это можно сделать в родном городе. Здесь будут представлены в этом году BMX, роллер-спорт, слэклайн, паркур, скалолазание, батут. Еще будут балансборды, и это будут как соревнования, также и мастер-классы, и все желающие, все гости фестиваля смогут прийти, попробовать себя на мастер-классах, получить какие-то начальные уроки, может быть, кому-то понравится, и может продолжить тренироваться в этих видах спорта.